Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про можливості нового навчального року для молоді Дніпра. В гостях нашої студії – головна спеціалістка відділу молодіжної та гендерної політики Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Діана Нахутіна та головна спеціалістка сектору планування та виконання кошторису відділу бухгалтерського обліку, звітності та закупівельної діяльності Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Діано, вам слово. Розкажіть, будь ласка, які ж можливості для молоді відкриває департамент? Так, цей навчальний рік ми розпочали незвично для нас, бо зазвичай це просто, якби ми приступаємо до нового навчального року, на базі нашого департаменту працює 8 закладів позашкільної освіти. Зазвичай до повномасштабного вторгнення все було, як і в школах, скажімо так, але цього року молодіжна рада Дніпра, організація учнівства Дніпра виступили з ініціативою вшанувати пам'ять тих, хто більше ніколи не зможе сісти за шкільні парти. Це 503 загиблі дитини внаслідок повномасштабного вторгнення. На площі Героїв Майдану ми розмістили такий залізний куб, який був повністю розвішаний літачками білими. Багато хто питав, що на них написано? Нічого. Тому що це символ дитячої душі, яка вже, на жаль, ніколи не зможе розбудувати нашу Україну, прийти у майбутнє, щось створити. От. І такі ініціативи вже не вперше, це четверта така акція. Ми вшановували пам'ять загиблих студентів і жертв сексуального насильства, і також дітей дніпрян, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Тому от, якби, таким чином почався наш навчальний рік. І для нас, коли ми готувалися, було дуже складно, тому що літачки почали виготовляти буквально там за тиждень, і ми дуже боялися, щоб ця цифра не зросла. Так. Тому що обстріли, вони постійні, і ворог цього не зупиняється. І ця акція, вона привернула увагу, що світу, різних ЗМІ, що не забувайте про те, що страждають не тільки там цивільна інфраструктура, будинки, наші атомні електростанції, наприклад, а і в першу чергу це наше майбутнє, наші діти. І ця акція дійсно набрала розголосу. Ми бачили багато ЗМІ, не тільки нашого регіону, а інших регіонів, дійсно публікували цю новину. Так. І ще роздавали в ході акції такі буклети, на яких було написано статистику за даними Генштабу прокурора України про те, скільки поранених, скільки депортованих, скільки зґвалтованих, тому що зараз мова не тільки про дітей, які загинули, а й про тих дітей, чиї долі покалічені. Так почався наш навчальний рік з такої якби сумної ноти, але це треба знати і пам'ятати, яку ціну ми платимо за свободу. Далі про можливості буду говорити. Це першочергово, я розкажу взагалі про всі можливості, які ми, як департамент, мабуть, надаємо молоді та представникам позашкілля. Це якби за законодавством від 14 до 35 років. Розкажу про всі, а потім скажу, які актуальні. Першочергово – це іменна стипендія міського голови «Активні молоді» імені Олександра Поля. Це така вже стала історія, і ми дуже тішимося, що навіть в ході повномасштабної війни ми можемо реалізовувати цю таку програму, цю таку іменну стипендію. Вже з 2018 року, вже понад 5 років, ми підтримуємо активну молодь за ініціативою міського голови Бориса Філатова. Це виключно його ініціатива, він сам запропонував її колись, багато років тому. От, і ми підтримуємо молодь не просто, яка там гарно вчиться, чи не просто, яка там проживає у Дніпрі, а ті, хто зараз найбільше наближують перемогу, ті, хто мають активну громадську позицію, ті, хто не бояться висловлювати свій патріотизм, свою любов до батьківщини, показувати якимсь чином. І от таким чином ми підтримуємо, але далі там детальніше про неї розкажемо. Також, вибачте, переб'ю, так. Іменні стипендії, ви зазначили, існує з 2018 року. Чи змінювався її розмір протягом років? Чи не вплинуло повномасштабне вторгнення, воєнні події на розмір сам? Так, там буквально от перед повномасштабним вторгненням ми встигли на сесії Дніпровської міської ради проголосувати на збільшення на 25% розміру іменної стипендії. Далі про цифри, то моя колега Катерина розкаже детальніше, трошки пізніше. Також про можливості – це конкурс соціальної реклами «Крик», і це така також, мені здається, знахідка для нашого міста, це вже така якась візитна карточка нашого міста, можливість активної молоді розміщувати те, що болить їм,
на білбордах, на міській рекламі, на візуалі міста, так би мовити, свої роботи. В цьому році є невеличкі поправки, це волонтерський рух обов'язково якимось чином можна висвітлити, і допомогу тваринам, тому що ця історія допомоги тваринам взагалі дуже близька нашому департаменту. От цього року, нарешті, після початку повномасштабного вторгнення, ми відновляємо цей конкурс «Крики». Вже дуже незабаром ми його анонсуємо про прийом робіт, я думаю, вже цього тижня. Так, також у нас в департаменті є така крута штука, як стажування. Це можливість, знову ж таки, активної молоді прийти у Дніпровську міську раду та бути потім потенційно працевлаштованим. Тому що от з... Саме в міській раді? У міській раді або у підструктурних якихось підрозділах. Це комунальні підприємства, комунальні навчальні позашкільні заклади і таке інше. Ми дуже пишаємося, що от ми відновили стажування після початку повномасштабного вторгнення, і 5 з 5 стажерів були працевлаштовані у міську раду або у якісь підструктури. І це для нас така крута цифра, тому що, значить, ми даємо гарні знання, і до нас приходять круті люди такі, знаєте, амбітна молодь. От, є взагалі такі штуки, як молодіжна рада Дніпра, молодіжний центр Дніпра. Ми дуже раді всім, хто хоче прийти зі своєю ідеєю. До нас дуже легко потрапити. І мені здається, ми один із тих департаментів, хто найбільше відкритий, і до нас легко прийти, запропонувати свої ідеї, ми обов'язково її підтримуємо. Також, що така можливість була класна свої ідеї пропонувати на форумі щорічному «Молоді Дніпра». Це до Дня міста ми цього року проводили, взагалі там по-різному, восени найчастіше він проходив, форум «Молоді Дніпра», коли приїжджали класні спікери, вони збирали молодь навколо себе, це там 5-6 команд, і вони генерували якісь ідеї. Спочатку був лекторій, а потім вони генерували ідеї, і ці ідеї разом командою вони потім мали би реалізовувати в рамках міста. Цього року форум трошки змінився, він був у безпечному просторі метро на одній зі станцій до Дня міста, до Дня молоді. Я вже замовляюся. До Дня молоді він був проведений. Якщо я правильно згадую, на метробудівників на станції. Там був міський голова серед спікерів і представник, там мер одного з міста у Англії, у Великій Британії. Приїжджав розробник Deep State мапи, оце яка мапа зіткнень. Ну, тобто це були класні спікери, можна було знайти якісь інсайди для себе, щось таке нове, надихнутися і потім також з якимись новими ідеями приходити до департаменту, аби їх реалізувати. Так, щодо проєктів, які реалізує наша молодіжна рада і молодіжний центр, це ми нещодавно залучили грант на 18 тисяч доларів в рамках програми «Віднова ЮА». До нас приїхали 20 крутих молодих людей, які відбудовували старий молодіжний центр Дніпра. Вони зробили там класний ремонт, і в рамках цього в них ще були квести, вони знайомлювали з нашим красивим містом, вони їздили на всякі екскурсії, ігри, ходили екскурсією по міні-скульптуркам, які також це наша «Відчуй Дніпро» програма. От, і ці 20 людей надихнулися Дніпром і сказали, знаєте що, кажуть, ми подивилися її у Дніпрі, і тепер цю частинку Дніпра хочеться привезти і зробити у себе в місті. Стали зразком для чогось. Так. Це сказав хлопчик з Рівненщини. Мені було дуже приємно, що він це сказав, тому що він каже, от у Дніпрі хочеться, ну, надихаєшся чимось, хочеться собі таку частинку. От, і взагалі у департаменту нашого молодіжної політики та національно-патріотичного виховання є свої проекти. У нас такі ідейні люди дуже працюють. Це ми відкрили фонд. Ну, команда, не на базі департаменту, а команда департаменту. Департамент добрих справ називається. І ми залучаємо також активну молодь, тому що їдемо у поїздки з гуманітарною місією, з гуманітарною допомогою, з евакуацією тварин спільно з нашим Save Animals Ukraine, нашою громадською організацією. От. І є такий проєкт «Постріл помсти». Це з нашими дружніми бригадами ми розробили таку ідею, що кожен може замовити свій постріл помсти там і написати на ньому якесь вітання ворогові на снаряді. Є різні калібри, від малесенької такої пулі до великого якогось 120-й, здається, там зараз найбільший діаметр снаряду. Можна написати якесь своє побажання та передати ворогові. Мені на день народження таке також подарували, я цим дуже пишаюся. Хто б знав, що ви знаєте, так, ще там роки три назад, що я буду радіти тому, що може хтось помер на мій день народження, якийсь ворог. От, а такий подарунок я отримала. І у нас в команді «Постріл помсти» є там хлопець 16 років, він чудово справляється, вони там знімають тік-ток і розвивають цю
тему, цю ідею, і ну, дуже добре виходить. І ми сподіваємося, що ще більше молоді побачать і долучаться, тому що це свого роду теж національно-патріотичне виховання, тому що такі часи, які часи, звісно, такі проекти. Ваша правда. Так, Катерино, вам слово, будь ласка, про іменні стипендії хочеться трошки детальніше почути. Так, першочергово хочу зазначити, що прийом документів на іменні стипендії міського голови активній молоді Олександра Поля залишився тиждень, тобто 11 вересня – останній день прийом документів. Ми хочемо всіх закликати не боятися, а подавати документи, щоб ніхто з молоді не думав, що вони чогось не гідні, недостойні. Вони повинні подати, і просто щоб першочергово переконатись, що вони можуть це зробити. Так. Який розмір зараз стипендії? Розмір стипендії для університетів, коледжів, громадських організацій становить 14 тисяч, а раніше була ця сума 11 тисяч. Для студентів технікумів, коледжів, училищ, шкіл та закладів позашкільної освіти ця сума зросла до 10 тисяч, а раніше була 7900 та 8400. Так само хочу зазначити, що документи вони трішки відрізняються від суб'єкта подання. Для, наприклад, від подання від громадської організації потрібно ще прикладати статут. Для студентів можна прикладати зачетку, там, де вказані їхні відмінні оцінки, але ми не дуже звертаємо увагу на відмінне навчання, ми більше дивимось на залученість у громадському житті, на активну громадську позицію, на волонтерську діяльність людини. Скільки загалом було стипендіатів? Загалом, ну це вже більше 500, ми кожен раз вибираємо 50, це два рази на рік. Тож, з 18-го року це вже більше 500 молоді, які отримали нашу стипендію. Як податись? Ви говорите, термін ще тиждень, так? Як люди, куди людям іти? Вони повинні зібрати пакет документів. Це подання, характеристика, копії якихось дипломів, грамот, фотофіксація їх діяльності, копія паспорта, витяг про місце реєстрації, потім ІНН та банківська картка Приватбанку. Обов'язково, що вона потрібна, щоб вона була не Приватбанку і для виплат. Не у юніор, ні універсальна, а саме Приватбанку для виплат. І згода про обробку персональних даних. Весь цей пакет приноситься до Дніпровської міської ради за адресою проспект Дмитра Яворницького, 75. Я б ще від себе додала, що весь перелік документів дуже детально розписаний в наших соціальних мережах Департаменту молодіжної політики. Його легко знайти, можна написати, я відповідаю в директі, можна написати, я все розкажу детально, відео, повідомлення запишу, там, захват екрану зробимо, щоб було зрозуміло. І так власним досвідом розкажу. Я колись була в молодіжній раді Дніпра у складі, у 2018 році, мені здається, і я також подавалась на іменну стипендію. Я її отримала. Але тоді було трошки інакше. Тоді треба були от прям копії всіх цих свідоцтв, якихось дипломів, підписаних міським головою. Більше документів, так, потрібно. Воно якось було, знаєте, більше офіційне, от якісь такі офіційні документи. А зараз, от я дивлюся, от як ми приймаємо документи, то там можна хоч на флешці, хоч посиланням, хоч, ну от просто дійсно, що ти був на тих заходах, що ти до них дотичний, що ти брав якусь участь, може ти там якийсь спіч казав, от, тобто вже більш така якась неформальна, мабуть, історія, а дійсно, яка доводить, що людина це робила. Тому що, ну, дипломи іноді видають і учасникам просто, а от такі якісь, ну, в общем-то, змінюється формат, я про це, ну, і сума змінюється вже трошки більше, що це також тішить, мені здається.
До речі, у нас зараз дуже прогресивна молодь, і вони вже не просто друкують свої фотографії, приносять таку стопку паперів, а створюють QR-код, за яким ти приходиш і просто дивишся всі ці фотографії, відео, і це дуже зручно і прям дуже прикольно виглядає. Цифровізуємось, так, так ідемо так. В крок з часом. Пані Діано, хто із тих, хто отримав імені стипендії, вам запам'ятався найбільше, хто був серед стипендіатів? Взагалі стипендіати дуже різні. Це можуть бути, наприклад, і представники там з тимчасово окупованих територій, але якщо вони прописані, наприклад, у Дніпровському гуртожитку, тому що має бути прописка Дніпровська. Це були різні люди, які якимсь чином наближають перемогу, але моя улюблена історія – це про пана Богдана Царана. Це Богдан Царан, такий класний хлопець. Ми просто коли знімали про нього сюжет, і кожен наближає перемогу по-своєму. Хтось донатить, хтось прям йде захищати нашу Україну, хтось плете сітки, а він зі своєю командою, він її очільник, робить атаки, кібератаки на сайти «І домини Русні». І це, знаєте, також свого роду наближення перемоги, і він такий дуже такий спокійний, замкнений. Ми кажемо, як ви до цього дійшли? І він каже, нам треба було кудись викидувати свою злобу, і ми подумали, що ми можемо, що ми вміємо, ми айтішники, ми цим займаємось. І ми сіли з командою, почали, і він пообіцяв мені, що колись вони покладуть сайт Збєра. Це такий класний хлопець, потім ми його знімали ще для «Молодь Дніпра вражає», це наш також проєкт від молодіжного центру Дніпра. Він і отримав іменну стипендію, там подарунки також до Дня молоді отримав. І це от така одна з моїх улюблених історій, тих, хто наближає перемогу. А взагалі, там є дуже класні люди, які от молоді люди, такі так, як Катя каже, прогресивні. Є дівчинка, яка працює з... Вона психолог з посттравматичним синдромом дітей. До неї приводять дітей, вона ще не вчається на психолога, але вже має якусь там посвідчення, тобто що вона може працювати. До неї приводять дітей, вона з ними займається якимись там креативними такими штуками. Є, наприклад, хлопці Максим Свисенко і Олександр Щербина, вони відкрили величезний шелтер довгострокового перебування на полі 111Б. Там 56 осіб може розміщуватися, і там зараз проживають люди, вони відбудували один, там донорська підтримка, грантові кошти, але вони повністю мініджеріли у це питання, і це їх ідея, це їх ініціатива, і це настільки круто, один поверх вони зараз відбудували і намагаються, що зараз там другий вже почали працювати. І, я так, коли читаєш ці анкети, ти, розумієш, що навколо такі класні люди, і ти йдеш по вулиці, не знаєш, що за людина йде тобі на зустріч, а насправді, можливо, в неї дуже класна була б характеристика. І нам дуже хочеться, ми чого прийшли, щоб більше людей подавалися. Тому що і світ має про них знати, ми потім там сюжети намагаємось про них знімати, сюди запрошувати до вас на прес-конференції. Бо люди в себе не вірять. І колись Сергій Луденський, він також якби одна із ключових фігур у іменних стипендіях, наш заступник директора, він розказував, що йшов до міської ради. Я вже не згадаю, щоб я правильно розказала, але, він йшов до міської ради і подавав свою іменну стипендію якийсь там відомий у нас спортсмен. Якийсь відомий спортсмен і хлопчик ще якийсь з мамою за ним йшов, теж хотів подати свої документи. Коли вони побачили, що цей спортсмен подався, вони розвернулися і пішли. А Луденський все це бачив, і він їх розвернув назад і каже, якщо він спортсмен, то він отримує за те, що він спортсмен. У нього там якийсь свій суб'єкт подання, у вас буде свій, не хвилюйтеся, треба в себе вірити, не переживайте. Тому треба подаватися, треба пробувати. От є ще ті, хто хотів отримати іменну стипендію, але, на жаль, чомусь не вийшло. Є певні помилки, які роблять так стипендіати. Які це помилки, про які варто зазначити? Першочергово, це неправильно оформлені документи, це коли щось відсутня, характеристика або фото-відео підтвердження їх діяльності. Так само є студенти, які все ж таки подаються і у них немає прописки, або вона є, але вони її просто не приносять. Можуть бути так само не та банківська картка. Такі елементарні помилки, і людина просто не може отримати стипендію. Але ж ви повідомляєте їм, так, що у них є час виправити ці помилки, донести, доробити, так? Угу. Так, є час, але коли людина подає в останній день, ми вже нічого не можемо зробити. Як би нам не хотілося допомогти.
Я ще дуже багато запитань, там пишуть мені на сторінки «Молодь Патріот», питають там, чому прийшло, наприклад, менше. Ну, ми обіцяли 14 і 10 тисяч, а приходить менше, тому що це вирахування НДС. Це, ну, якби нормальна процедура, це потім ще там питають якісь запитання, коли будуть результати. Результати там згідно з рішенням, правильно? З рішенням міської ради будуть результати, можна ознайомитись з ним на нашому сайті. Ну, будь-яке питання, яке людина не розуміє, ми відповімо в особистих соціальних мережах, в особистих повідомленнях, соціальних мережах департаменту. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про можливості нового навчального року для молоді Дніпра. В гостях нашої студії були головна спеціалістка відділу молодіжної та гендерної політики Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Діана Нахутіна, головна спеціалістка сектору планування та виконання кошторису відділу бухгалтерського обліку, звітності та закупівельної діяльності Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».